Фестиваль до Дня Святого Миколая відзначили на території Християнського культурного центру. Захід відвідали декілька десятків людей. Звичайно, дуже важливо робити такі радісні моменти для багатьох дітей і переселенців, і для взагалі, хто постраждав від війни. Тому що, даруючи радість, ми все-таки робимо дітей добрішими і не живемо в цих проблемах і злі, які є сьогодні, які ми проживаємо. Діти завжди тягнуться до радості, до подарунків, вони хочуть танцювати, хочуть співати. Це закладено у них, і це добре, що є такі свята, свято зараз Святого Миколая, і цей різдвяний період. Це дуже добре робити такі мероприємства. Багато дітей вперше зустрічали День Святого Миколая у Закарпатті. Та не дивлячись на смуток за рідним краєм, розповідають, що їм тут подобається. Це дуже маленьке, уютне містечко. Так, воно красиве. А свято дуже гарне. Воно, так, подобається. Ну, багато різних заходів проходять. Та, і для діток, і для дорослих. Концертна програма фестивалю була насиченою. Діти були дуже раді зустрічі зі Святим Миколаєм особисто. Вони розповідали йому віршики та співали пісні і водили хороводи. Гості фестивалю розповідають, що дуже вдячні змозі відвідати це свято і насолодитися дитячими виступами. Мені подобається їхня гра, їхні співи, вони дуже талановиті, дуже дякуємо, дуже подобається. Фестиваль до Дня Святого Миколаю подарував жителям Закарпаття та гостям краю не тільки гарні та позитивні емоції, а й святковий настрій, який так потрібний дітлахам у цей воєнний період.